З 1 листопада набуває чинності другий етап підвищення плати за користування стаціонарним телефоном. Це підвищення Національна комісія з регулювання у сфері зв'язку і інформатизації затвердила ще в червні. Відтепер в сільській місцевості тарифи за користування основним телефонним апаратом підвищуються на 10% плюс податок на додану вартість. Як повідомлялося раніше, нові власники «Укртелекому» 2011 року запланували цілу низку заходів для покращення фінансового стану компанії. Нагадаємо, що попереднє 10% підвищення відбулося 1 липня цього року.